Колядники, вертепи, творчі дитячі та дорослі колективи та пересічні закарпатці з різних куточків краю колядували, вінчували і щедрували на різних мовах – українською, угорською і словацькою. Ужгород поринув у атмосферу закарпатського Різдва. Ми в таких зимовому традиційному закарпатському убранні будемо виконувати стародавні закарпатські колядки, тропар закарпатський, Рождество Твоє Христе Боже нас, Христос рождається. Ну і, звичайно, не обійдеться без всесвітньо відомого Щедрика Миколи Лентовича. Ми граємо в Бетлегем і ми двоє з ним ангели. Ми приїхали з села Сторожниця, приїхали виступити на цьому чудовому концерті, щоб вшанувати традиції закарпатські. Представляємо Бетлегем. Я пастир, а вони два черта. Бажаю всім людям веселого і щасливого Різдва і Нового року. Ярмаркове містечко розгорнули біля одного з торгових центрів Ужгорода, де гостей пригощали різдвяними і традиційними закарпатськими стравами, напоями, смаколиками, облаштували фотозону, подбали і про наймолодших, провели майстер-клас з майстрування янголів, а для дорослих – конкурси та різні розваги. Одним словом, влаштували справжнє свято. Свято дуже гарне, діти щасливі, вони зробили майстер-клас, зробили ангелики, такий відчувається різдвяний дух. Ми дуже задоволені, спеціально йшли на це свято і хотіли дітям показати, як на Закарпатті колядують, бо ми самі не місцеві, але вже живемо 3 роки тут і дуже ми задоволені цим святом. Треба передавати, щоб діти знали, щоб переходило з покоління в покоління, як та як нам батьки передали, так ми передаємо і внукам, дітям, внукам. Дуже гарно, все подобається. Бажаємо всім гарних свят, Божого благословення. Закарпатська коляда – це нова традиція, яку започаткували в Ужгороді. Сьогодні ми ставимо ту фішку, яку вимагають і гості міста, туристи вимагають, ну і, власне, та частина громади, яка сьогодні святкує велике свято. А оскільки буквально 1,5 кілометри кордон з Євросоюзом, то це обов'язкова галочка, відмітка для нас, закарпатців. А в іншій локації відбувається середньовічна реконструкція Різдва. А там варять, кують, шиють, гадають, відпускають гріхи, тому Різдво в Ужгороді прийшло. Свято планують зробити ще більш масштабним, щорічним і традиційним, аби всі знали, що 25 грудня кожного року в Ужгороді будуть відзначати Різдво колоритно та у кращих традиціях краю.